Отак виглядає звуками. Кришки у нас є двох типів, що в рівень з корпусом, а є, що виступають як у вас. Але нам все-таки більше подобається в рівень. І всі кришки з часом замінимо, на щоб були стандартні. А прильотку, до речі, тут зробили 5 см. От корпуса виступ 5 см. І палета стандартна, виходить 1,20 м рівно. А ширина 87 см. Це від краю корпусу до краю корпусу. На машину, надзвичайно, там 6-метрову, 6-10, буде ставати рівно 14 палет в один етаж. Тобто 7 по довжині машини буде. Палети будуть ставитися, спереді братися. І ставиться. Можна з однієї, можна з двох сторон ставити. Машина 2,5, дві палети 2,40. Тобто, це по 5 см запаси, тобто там під рівні, під крючки там всякі. Якось так. Таке чудо у нас вийшло. На 4. Можливо, через декілька років воно покаже. Отакий знизу вигляд. Задумка, щоб можна було палети грузити, рівняться по кришкам, по краям кришок. Тобто нижні планки стають на кришки по краю, щоб рівно грузити палети. Між вуликами, між передом і задом відстань 100 мм, між стінками вуликів. І тут все-таки ми врахували, щоб робити між боковими стінками 2 см зазор. І мабуть, що я тут в досках цих центральних пропили бажано поробити, щоб там волога менше стояла. А так, в принципі, конструкція як ваша, тільки на 4. А там життя покаже.